Я народився в Афганістані, в якій була війна через Росію, і опинився в Україні, в якій війна знову ж таки через Росію. Можливо, це якийсь такий натяк всесвіту, що ми маємо зупинити Росію. Та Масі не є військовослужбовець перше, а до цього в мирному житті адвокат. Я досі не усвідомив, що я вижив. Але я не усвідомив, що наскільки близька була смерть. Слава Богу, друга не бачив розірваним на шмаття. Я впевнений, що є люди, які в військовому керівництві крадуть так чи інакше. Я в цьому впевнений. Це 100% є. Мустафа не дожав там на той час, чи тоді не дожимали? Я на війні насправді хочу, щоб через мою роботу ми могли знищити якомога більше російських військових. І найголовніше – зберегти якомога більше наших.